принципі, на сесії обласної ради всі питання головні, але для мене найголовніші зміни до бюджету 2013 року – це виділення коштів на ремонт доріг, які дуже в жахливому стані і місцями неможливо проїхати. Питання по Обленерго, вважаю, що про створення комісії буде одним з головним. І, можливо, буде питання, то, що ходять чутки, але, на жаль, конкретно ніхто не знає, чи буде сьогодні заява голови обласної ради, чи не буде. Поки що це на рівні чуток. Звичайно, головніше буде вибори голови обласної ради. Достовірної, звичайно, немає, але процентів 99, що питання буде стояти. Я передбачаю, є питання по бюджету, які треба обов'язково вирішити, проголосувати за них. Ну і ходять слухи про обрання нового голови, але ми в порядку денному цього питання немає, і я думаю, що воно не буде, його зніметься це питання. На сесії є багато цікавих питань, в тому числі і пов'язаних із інформаційною діяльністю, із видавничою діяльністю, але ізюминкою мало бути перше питання, яке, судячи з усього, не буде і знімають. Кадрове питання. Такі в кулуарах слухи ходили. А зараз є інформація, що цього не буде? Так, є інформація, що цього не буде. На сьогодні є така інформація, що може сьогодні підніматися питання обговорення голови обласної ради. І це є такі сьогодні слухи, але поки що підтверджуючих факторів документів немає. Сьогодні на сесії обласної ради ми можемо побачити різні думки різних політичних сил. Що буде найголовніше, це ми побачимо безпосередньо на самій сесії. Можуть і регіонали нам дати цікаву пропозицію стосовно голови обласної ради. Побачимо, життя каже. Питання, на мій погляд, це є зміни до бюджету. Можливо, так було при вирішенні питань щодо стану доріг. В принципі, такі текучі господарські питання. Особисто для мене найголовнішим буде те, що я буду озвучувати сьогодні заяву, свою позицію з приводу того, що я нещодавно написав заяву про вихід з партії. Я хочу пояснити громадськості, пояснити людям, висловити свою позицію. Ну і, звичайно, дати чіткі меседжі певним політичним силам і певним політичним лідерам як на Буковині, так і в Україні в цілому.